Наскільки ж людина мала і наскільки ж вона велика, йому судилася рання слава одного з найвидатніших письменників Сполучених Штатів Америки. Його обожнювали як творця сильних і мужніх героїв. Ним захоплювались як відчайдушною і сміливою людиною. Він був для своїх читачів часточкою юності, відваги і героїзму. Невіправним романтиком і суворим критиком суспільства водночас Джек Лондон, справжнє ім'я Джон Гріфіт Чейні, народився 12 січня 1876 року у Сан-Франциско в сім'ї фермера, який замінив йому батька. Рідний батько письменника, дивакуватий професор Чейні, був мандрівним астрологом, виступав з публічними лекціями, займався дослідженнями, давав приватні уроки. Звісно, Чейні не мав безпосереднього впливу на сина. Він розлучився з дружиною до його народження. Але певне саме від нього, Джек Лондон успадкував творчу вдачу і любов до навчання. З дитинства, майбутньому письменнику доводилося боротися за місце під сонцем. Родина його здебільшого бідувала, а спроби відчима виправити становище були марними. У 12 років Джек Лондон почав працювати. Однак заробіток був копійчаний, тож невдовзі хлопець вирішив стати. Устрічним піратом. Позичивши 300 доларів, він придбав шлюб і швидко навчився цьому ризикованому ремеслу, що і справді виявилося прибутковим. Тепер юнак міг допомагати батькам і дещо залишати собі. Уже за кілька місяців Джек Лондон став королем устречних піратів. Першим у ловах, у бійках і веселощах. Набуті в той час навички, керування шлюпом допомогли майбутньому письменнику найнятися матросом на корабель, що відпливав на лови морських котиків. Завдяки працьовитості, наполегливості, сміливості і щирості, він завоював симпатію бувалих моряків. Кожний день подорожі дарував юнакові яскраві враження. Однак зароблених грошей вистачало ненадовго. Повернувшись додому, він узявся до чорної роботи. Працювати доводилося 6 днів на тиждень по 13 годин на добу. Тим часом зарплатня була такою мізерною, що родина ледь зводила кінці з кінцями. У ті роки єдиною розрадою для Лондона стали книжки. Вони відкривали йому світ, сповнений сильних почуттів. І глибоких думок давали відповіді на запитання, бентежили юну душу. Поступово розширюючи своє уявлення про життя, хлопець дедалі більше переконувався, що повинен багато чого навчитися, аби надолужити згаяне за роки мандрівок і пригод. О 19 років Джек Лондон сів за шкільну парту. Стосунки з однокласниками, які були значно молодшими за нього, не склалися. До того ж, юнак знову був змушений підробляти, зокрема, і прибиральником у школі, що принижувала його перед товаришами. Усе це, звісно, ускладнювало його життя, але не стало перешкодою на шляху самоосвіти. Самостійно засвоївши програму підготовчих курсів університету, Лондон став студентом. А незабаром трапилася подія, що змінила його життя. У Клондайку було знайдено золото. Країну охопила золота лихоманка. І молодий Лондон, покинувши університет, приєднався до численної армії золотошукачів. Перебувши в Клондайку довгу полярну зиму, Джек Лондон зазнав усіх знегод північного життя. Він так і не знайшов золота, натомість здобув інший скарб, теми і сюжети для своїх майбутніх творів. Спливуть лічені місяці, і цей скарб заблищить під його пером. Джек Лондон увійде в історію літератури як відкривач американської півночі, її величної природи. Суворих буднів, що випробовують людину на міцність та сильних характерів, здатних вистояти в битві за життя.